На запрошення голови обласної ради Василя Хомінця до області завітала делегація з Аджарської автономної республіки Грузії на чолі з головою Верховної ради Республіки Аджарія Автанділом Берідзе. У важкий час справжні друзі приходять на допомогу. Так у важкий для українців час грузинський народ підтримав нас. Ще рік тому між Тернопільщиною та Аджарською автономною республікою була підписана угода про співробітництво. Ми знаєте, що рівно рік назад між Тернопільською обласною радою і Верховною радою Республіки Аджарія була підписана угода про співробітництво. Багато було скептицизму навіть серед наших, думали, що ця угода буде мати чисто декларативний характер. Протягом цього року ми доказали, один одному доказали громаді, що це не декларативний характер. Ця угода буде мати те, що і передбачено. Взаємовигідний характер добрих друзів, партнерів, які будуть розвиватися на рівнях гілках влади, на рівні стосунками між підприємцями, між інтелігенцією, між професійними колами, лікарів, вчителів, врешті-решт між людьми двох братніх народів. Тому дозвольте перш за все від себе особисто, від тернопільських влади, виконавчої, представницької, від тернопільських волонтерів, від всіх тернополян, від всіх українців подякувати нашій грузинській стороні, яка однією з перших, фактично першою, відкликнулася на мої чисельні звернення в різні країни і було профінансовано відпочинок 20 наших бійців в Республіці Аджарія. Ми окремо висловлюємо слова вдячності від імені виконавчої вертикалі області, Тернопільської області, за підтримку, яку ви надаєте нам в плані оздоровлення наших військовослужбовців. Бо наш обов'язок з Василем Петровичем – це не тільки займатися тим, що ми відправляємо хлопців на оздоровлення, а також забезпечувати і виконання мобілізаційного завдання. І моє завдання як голови Ради оборони області – відповідати за забезпечення української армії, за її підтримку, за працевлаштування хлопців, котрі є демобілізованими, і їхню соціальну і психологічну реабілітацію. Окремо хочу вам подякувати за тих громадян Грузії, котрі не могли бути байдужими до нашої біди і займали завжди активну позицію разом з нами, стояли з нами на Майдані Незалежності України, а далі сьогодні служать Збройних силах України і підтримують як волонтери, як військовослужбовці нашу армію. Цього разу Аджарія запросила до себе на реабілітацію та відпочинок 19 дітей-батьків, учасників АТО, взявши на себе фінансування усіх витрат. Учасники зустрічі зазначили, що між нашими народами багато спільного. Я привітаю вас, дорогі друзі. Можна вже сказати, що ми друзі. Уже год, как мы заключили договор о дружбе и взаимопомощи между двумя землями, областями, автономными формированиями. И мы гордимся этим. Грузия маленькая страна, у него нет больших экономических ресурсов, у него нет большой армии, но у Грузии есть большое сердце, любовь и уважение украинского народа. Мы очень любим нашего соседа. Не обязательно, чтобы между странами была какая-нибудь граница. Мы соседи по морю, мы общаемся с друг другом. Без прохождения чужих территорий мы можем напрямую общаться по морю. У нас одно море. Потом у нас одинаковый менталитет. Мы оба свободолюбивые исторические народы. И мы стремимся наше место в этом мире. Это Европа, Европа, европейские структуры. И у нас одна цель – это чтобы наши государства были единые и нерушимые, и чтобы мы восстановили нашу территориальную целостность, и чтобы мы шли вперед в мире к европейским структурам, к европейскому сообществу.
Сторони обговорили перспективи та накреслили шляхи взаємовигідної співпраці у сферах економіки, торгівлі, медицини, культури, спорту та туризму. Почему многие слабаки поехали, например, там, в Европу, в Америку, где уже все налажено? Они поехали, потому что им это нравится. Настоящие патриоты остаются, кто в Грузии, кто в Украине, и строят такую страну, которую захотят приехать другие люди. Вот мы как раз здесь и собрались по этому поводу, чтобы у нас мир становился добрее. У рамках дружньої зустрічі грузинські гості відвідують провідні підприємства краю з метою налагодження партнерських зв'язків для подальшої двосторонньої взаємовигідної співпраці.